Кримінальна історія. Ледь не забили до смерті. У Кривому Розі двоє невідомих зухвало пограбували 77-річного пенсіонера. Напад на дідуся випадково зафільмувала вмонтована в під'їзді камера спостереження. На цьому відео добре видно, як жертву заштовхують до ліфту і протягом 15 секунд б'ють руками та ногами по голові і тулубу. Згодом зловмисники виривають у старенького гаманця із грошима та зникають у невідомому напрямку. Поліції кажуть, попри шоковий стан, постраждалий не розгубився. Одразу зателефонував 102. Завдяки цьому одного із грабіжників упіймали за кілька годин по злочинові. Його поплічника оголосили у розшук. А для вас кілька дієвих порад, як не стати жертвою вуличного нападу. Бути обережнішим до себе та своїх близьких, уникати безлюдних місць, погано освітлених місць. Але якщо ви стали вже жертвою злочину, то негайно звертайтеся до поліції для миттєвого реагування та розкриття злочинів по гарячих слідах.